людей розвиток їх з точки зору можливості використання AdWords, це є один напрям, так званий B2B, там є невеличка команда, двоє людей з вами є. І є так званий B2C, тобто це є всі сервіси наші, які спрямовані на кінцевого користувача. Вони є всі безкоштовні, ви їх чудово знаєте, це є Gmail, є пошук, є карти, є YouTube, або буде от Android, і Google+, і ще ціла купа інших, які я тут, можливо, сам закупився їх розказати. От. І тут є два моменти. Очевидно, що ми зацікавлені в тому, щоб популяризувати ці сервіси. От. Але мета, яку ми для себе визначили, і я персонально, коли насправді там йшов в Google, це те, що ці продукти всі, я коли з ними пересікався сам, я в першу чергу дивився, а що вони для мене означають в житті? Вони насправді можуть допомогти людям будь-яким пересічним, починаючи від студента в школі, від студента, від працівника, розкрити свій потенціал. Знову, розкрити свій потенціал, зрозуміти потенціал, який розкриває перед ним інтернет. Так? Знову, це те, що, мені здається, в Україні має надзвичайно великий, великі можливості для того, щоб люди за рахунок цього допомогли отримати собі кращу освіту, знайти собі кращу роботу, проявити свої мистецькі таланти і поділитися з ними там на YouTube або на Google+. Тобто цих прикладів є безліч в світі. І моя задача, щоб в нас було більше прикладів, якими ми могли гордо поділитися і в межах України, і поза Україною. В Україні такі речі відбуваються, і вони є те, що ми в Google називаємо Powered by Google Technologies. Так? Тобто вони сталися завдяки тому, що використовувалися технології Google. У нас вже є там певні приклади, тобто в цьому році буквально там відбувся, наприклад, Google News Photography Prize, світове змагання, от, і в сотню війшло двоє українців, двоє дівчат-фотографів, які запостили свої фото, от, і відповідно були обрані до сотні найкращих фотографів. От. Переможці були, їхні фото були виставлені в лондонській галереї Саче сучасного мистецтва. Google Science Fair – ще інший приклад. Да? Це є те, що де діти мають можливість створювати свої наукові проекти. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але в цьому році двоє українців з Києва, 13-14 років, хлопчики, дівчинка, вони перше, вони війшли в трійку переможців у Європі і війшли в світову, там здається, 15 було людей, 15 команд світових фіналістів, які насправді конкурували за головний приз. Я вже не пам'ятаю, який там був приз, от, але менше з тим. Тобто вони досліджували вплив забруднення автовихлопними газами в Києві, да, і відповідно вплив цього на освіту і на рух, тобто там, де не зможу я вам пояснити, бо я читав, зрозумів, що потенційно мені треба ще підтягувати мій технічний рівень. От, це такі приклади, які, перше, прославляють Україну в світі, от, і вони прості. Вони не є політичні, вони не є військові, вони не є ніякі, вони спрямовані на майбутнє. Я дуже хочу, щоб тих прикладів було більше. І третій приклад для мене є GDG, Google Developers Group. Та? І це та друга частина, про яку хотів сказати, тому що якби роль і вага і авторитет Google Developers Group в Україні, як мінімум на теренах Європи, Центрально-Східної Європи, СНД, і взагалі Європа, у нас регіон називається Європа, Середній Близький Схід, Middle East, да, Близький Схід і Африка, от, він є непересічним і незаперечним. Це одна з організацій, яка в цьому році виросла практично в скільки? В 3 рази, в 5 разів, так? І якби я так розумію, що потенціал там є. Так, як мінімум 4 рази. Є Вінниця, є Львів, є Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Київ, от, Одеса, можливо, колись додасться. Ну, тобто, і я розумію, що це платформа і люди, які можуть, в принципі, вони називаються Google Developers Group. І очевидно, що це є там організовано все навколо developers. Я на це завжди дивлюся набагато ширше. От, якщо не прив'язуватись до функціональної складової групи, а спробувати все-таки зрозуміти, а що ми хочемо зробити в цьому житті. Да? От я хочу зробити і поміняти щось, допомогти чомусь в Україні, українському суспільству, комусь, наприклад, студентам, да? Або людям, які можуть чогось досягнути, да? Або маленькому бізнесу. Я, власне, через це пішов в Google. От, це моя персональна ціль, я з нею з вами ділюсь, якщо для когось вона там резонує. От, тому що до цього я 9 років продавав шоколад і каву. Абсолютно успішно, я працював в Kraft Foods, маркетинг, мені дуже подобалося. Просто на якійсь стадії я розумію, що от, коли з'явилася можливість Google, я зрозумів, що да, потенційно те, що робить Google, воно впливає набагато більше на
на формування суспільства. Так? От якщо взяти банально Google Plus чи YouTube, от, які практично не можна, це не можна записувати. Це є технічні платформи, які не прив'язані до цензури, які не прив'язані до кордонів, які відкривають вам кордони до всього світу. От. Для мене Google Developers Group, GDG, ще крім того, є, я для себе так їхав сьогодні і думав, Google do good. Да? Тобто це організація людей потенційно, яка могла би дійсно, враховуючи те, що ви знаєте, і сервіси Google, і можливості цих сервісів. І не тільки Google, насправді можливості інтернету, ви знаєте, їх набагато більше, ніж будь-який пересічний користувач або навіть громадянин України. От, і якщо ми ставимо собі за мету попробувати якимось чином змінити цю ситуацію, так? Я собі поставив це персонально, моя мета, команди маркетингу в Україні. От. Якщо Google Developers Group так само буде дивитися на це, мені здається, що в нас є дуже багато можливостей, тому що є набагато більше організацій. Нас четверо, так? От в відділі маркетингу. Уявіть собі, що може зробити 4 людини на 46 мільйонів. Так? Якщо подивитись на ширшу організацію, так, на людей, ентузіастів, які допомагають нам робити якісь проєкти, які роблять багато проєктів, де ми більше допомагаємо, ми їх не організовуємо. Це те, яким чином це може працювати. Я дуже-дуже вірю в командний підхід, незалежно від того, що хтось є девелопером, хтось є маркетологом, і я не вмію писати код, а хтось є потенційно спеціалістом в картографічних сервісах. От якщо ці речі об'єднувати, пам'ятаєте, як колись сказав Стів Джобс, там, connecting the dots, в нього є така знаменита промова, Стенфорд, здається, він любив, коли він було дуже важливо є можливості з'єднати точки над І, що для України є дуже, ну, дуже важливо, бо в нас є буква І, от, правильно, з точкою. І, відповідно, спробувати зробити щось, що матиме вплив на національному рівні. Так? І я би закликав вас до двох речей. Перше, сіяти добро, Google do good, чи GDG do good, whichever. От. А друге, якщо у вас є ідеї, рівня міста Львова там, чи Києва, чи рівня області чи країни, давайте, і вони не обов'язково зав'язані на Google Developers, але вони можуть якимось чином вплинути взагалі на те, яким чином в нас розвивається інтернет-простір, яким чином розвивається контент в Україні, яким чином розвивається освіта в Україні. І цей проект може бути статися з використанням технологій Google, powered by Google Technologies. Давайте це знати і давайте ми про це будемо говорити. Ми, очевидно, що не зможемо реалізувати все, знову нас тільки четверо, але це те, яким чином, мені здається, що ми могли би зробити якийсь певний внесок, імпакт англійською, да, вплив на те, що відбувається у нас зараз в Україні. Знову, позитивне. От. Для мене ну, дуже найяскравішим прикладом є цього те, що ми сьогодні на, фактично на основі і використовуючи організаційні можливості підтримку Google Developers Group, ми організовуємо перший мапмейкер парті, чи як то сказати, подію, да? І ми об'єднуємо два ком'юніті, GGG і мапмейкер ком'юніті. Да? Можливо, вони різні, але я знаю, що в багатьох ситуаціях вони пересікаються. От це для мене є конкретний приклад того, як ми могли би співпрацювати. Якщо для вас це має сенс, то використовуйте можливості нагоди сьогодні, ми можемо поспілкуватися про якісь ідеї. На наступному GDG я впевнений, що у вас народяться якісь нові ідеї, і ми будемо пробувати їх так само допомагати і підтримувати. Я не обіцяю, що це все може статися, але якісь великі речі, а Google завжди знаходить ті речі, які можуть трансформувати інтернет-ком'юніті, там, суспільство, або хоча б допомогти йому розвиватись, мені здається, що це варто було, на це варто було би дивитися. Оце така моя. Те, що я подумав, я хотів вам сказати, я вам це сказав. От. Не знаю, як ви до цього ставитесь. От. І але мені було би дуже цікаво почути ваш зворотний зв'язок. Зараз, чи пізніше, чи так далі, чи Google Plus, чи через Hangout, і таке інше. Що я вивчив ще буквально один момент, що в Україні специфічно дуже важливо і можливо робити, ну якби, давати приклад. Да? У нас дуже багато зараз негативу, дуже багато деструктиву і дуже багато плачу. Що ми не можемо, ми не хочемо, ми не знаємо, і там замість нас хтось щось робить і так далі. Причому це не зв'язано з політикою, це зв'язано загалом. Ну, так, як якесь мене складається таке враження. От. Мені здається, що тут якраз є можливість показати приклади, навіть в деяких ситуаціях, можливо, невеличкими.
сказати, що да, от є така можливість, ви її можете використати. А потім цей приклад, що він є правильний, якщо він є релевантний, він є сніжний ком. Він починає накручуватись і раптом з'являються люди і з'являються ентузіасти, які роблять з того щось, щось велике. Мені дуже би хотілося, щоб GDG в Україні насправді почав робити щось велике. І з сотні спроб у нас вийшло дві, але ми потім могли розказати своїм дітям з часом. Ось той вже може розказати своїм дітям. Я поки що не можу, тому я так. Своїм дітям з часом розказати, що от, да, ми були причетні до таких речей. Наші діти... Що думаєш, Влад? Я думаю, що наші діти вже самі розповідають нам багато чого. Форхун хаус, значить, коли сказали це. Ну, так. Мала вчора такі екскурси проводили. Пояснювала.